партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Мариться, ясно чи дощ поливає? З радістю, любі мої, вас вітаю. А щоб тиждень наступний був для вас щасливим, ловіть нову порцію позитиву. Буде вам у нагоді і прогноз тернопільської погоди. Привіт, мене звати Інна. Я прочитаю прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини 19 листопада в області буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла. День 6-11 градусів тепла. 19 листопада у Тернополі буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуса тепла, в день 6-8 градусів тепла. І пам'ятайте, те, як ви виглядаєте, залежить від того, чи за собою доглядаєте, від того, який у вас настрій щодня, від того, чи любить вас ваша рідня, від того, чи є кохана людина, від того, що віддає вам ваша дитина. Одним словом, що вкладаєте, те і маєте. Тож будьте здорові і в житті не дрімайте. До наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.